Доброго дня, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Гастрофест «Підпілля кави», який проводиться за підтримки громадських ініціатив, відбудеться 28 вересня о 12-й на вулиці Проскурівського підпілля у Хмельницькому. Про це повідомив керівник Андрій Щербицький. Під час фесту влаштовують майстер-класи, фотозони та виступатиме хмельницький гурт «Грейс». Також проведуть конкурс «Найкавовіша кава», додає Андрій Щербицький. Там будуть представлені кав'ярні, які розміщені стаціонарно, а також будуть кав'ярні, які знаходяться в інших районах нашого міста, але краще будуть представлені там. Крім кави, там буде все те, що до кави. Це сири, тістечка, солодощі. І люди будуть проведені дегустації, будуть проведені майстер-класи, будуть проведені різні конкурси. Також люди, беручи таку фішечку, вони зможуть проголосувати за свою улюблену кав'ярню. Люди зможуть безкоштовно прийняти участь у цих майстер-класах. Що це буде? Це будуть філіжанки, горнятка, як кожен хто як називає, для кави, які люди зможуть розмальовувати, прийняти такі творчі, зробити це, і це забрати собі на пам'ять вони зможуть. Також для створення атмосфери буде вулиця Проскурівського підпілля, вона буде перекрита від Кредобанку до вулиці Проскурівської. Там будуть розміщені посадкові місця. 28 та 29 вересня у Хмельницькому змінено графік подачі гарячої води. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у суботу та неділю гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 вечора. Централізоване водопостачання гарячої води для споживачів забезпечуватимуть міські комунальні підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» та «Південно-західні тепломережі». Графік подачі води змінено у зв'язку святкуванням Дня міста. У неділю 29 вересня з 9:00 до 15:00 буде перекрито рух транспорту на вулиці Гагаріна, Грушевського та Володимирській у Хмельницькому. Про це повідомила інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. За її словами, рух перекриють у зв'язку з проведенням гонки з велосипедного спорту. Велосипедисти рухатимуться зазначеними вулицями, починаючи і закінчуючи Майданом Незалежності. Заходи відбуватимуться з нагоди святкування Дня міста. Презентація книги «Проскурівський погром 1919 року у документах, міфи та реальність» відбулася сьогодні у Державному архіві Хмельницької області. Про це новинам на Суспільному розповів співавтор книги Юрій Олійник. Також над її створенням працювали Володимир Сергійчук, Олександр Заварнюк, Володимир Байдич, Юрій Олійник та Віталій Галатин. Ця книга приурочена трагічним подіям 100-річної давнини, які мали місце в Проскурі. 15 лютого 1919 року в Проскурі відбувся єврейський погром. І за матеріалами, за архівними документами підготовлена ця книга. Зокрема, в книгу увійшло 47 документів. Також книга ще складається із додатків. Є 4 додатки. Перший додаток – це документи, список осіб, які були вбиті під час єврейського погрому. Це список на 1200 осіб. Далі другий список – це список поранених. Поранених осіб єврейської національності, які лікувалися в перев'язочному пункті. І четвертий список – це список осіб, які перебували на амбулаторному лікуванні. Книга «Проскурівський погром» – це збірка документів, публікацій з газет, свідчень очевидців про події, які відбувалися у Проскурові 15 лютого 1919 року, розповідає співавтор видання Володимир Сергійчук. У книгу увійшли матеріали, які були знайдені у архівах Польщі та Сполучених Штатів Америки. Ці документи сьогодні застерігають нас від необдуманих кроків як політиків, так і тих, хто є їм прихильними, особливо тих, хто є виконавцями розпоряджень, що злочинний наказ не може бути виконаний. І тому в цій ситуації ця книга є дуже важливим джерелом для висвітлення подій столітньої давності. Крім того, ця книга як правдива розповідь про події, вона дає змогу показати світові, що раз ми говоримо правду, значить, ми сильними.
Чемпіонат Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга» триває в обласному центрі на міському пляжі. Всього у змаганнях взяло участь 16 учасників. Чемпіонат триватиме 3 дні. Подробиці у сюжеті. Змагання відбувається як триборство. Ловля риби з берега поплавком, спінінговими та фідерними вудилищами, розповідає голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Взагалі воно трошки спрощена в нас зараз система, там, да, тому що взагалі це відбувається в 3 тури. У нас сьогодні це буде проходити в 1 тур, який має 3 старти. За цей час потрібно наловити найбільше риби. Це останні 8 змагання цього риболовного сезону. У кожній дисципліні учасники отримують реєстраційний номер, який є перепусткою на конкурсі та атрибутом для встановлення особи спортсмена, каже Володимир Васьковський. 2 змагань по мармишці, 2 змагань по береговому спінінгу і навіть 3 змагань. У нас був чемпіонат міста на Озерні, також був проходив весною, і 2 змагань по фідерній ловлі, тобто кубок і чемпіонат по кожній дисципліні. Новий сезон у нас починається знову з зими, знову з мармишки. Учасник змагань Віталій Літвиченко сьогодні підготував оснащення для окуня. До 6 грам наживки дюймові, тут ставлю ставку на дюймові окунь. Рибу більше 100 грам забороняється забирати з води без підсаки. Заборонено рознесені всякі монтажі, тобто заборонені там відвідні поводки, заборонені там ті хаски канадські, ці всі оснастки. Тобто все має бути шарнірно, тобто пов'язано, тобто гачок, грузило там з приманкою. Тобто дозволяється там блешні, дозволяється воблера, дозволяється там силіконові приманки, але це все має бути. Тобто от в одні заборонено там багрити рибу, є певні обмеження, наприклад, той самий йорш, він не йде в залік. Першу рибу витягує Олександр Солодунов. Автограф поставив 82. У нас силікон, 2 грами грузик, окунь 54 грами. Ну, такі великі, ну, приємно. Чоловік запевняє, ловить рибу виключно заради задоволення. Воно приємно, як буде перемога, якщо не буде, то головне, щоб йде участь, а так рибу можна і на базарі купити. Взяти участь у змаганнях може кожен бажаючий, якому виповнилося 14 років, каже Володимир Васьковський. Будь-які бажаючі можуть приймати участь там не тільки в місті Хмельницькому, там і Хмельницькій області. Вони можуть їхати спокійно в Тернопільську область, Вінницьку, там приймати участь. Але знову ж таки на Україну їдуть ті, хто у нас от є спеціальний рейтинг, да, і згідно цього рейтингу відбираються найкращі, які потім представляють область на Україні. Завершиться змагання в неділю 29 вересня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, Анастасія Збродова. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.